На сьогоднішній день встановлено обидвох нападників. Я вже раніше сказав, один з них загинув на місці скоєння злочину. Значить, ними виявилися жителі однієї з південних областей України. Їх пов'язувало те, що вони раніше разом відбували покарання, в принципі, за аналогічні злочини. Тобто вони познайомилися в місцях позбавлення волі, вийшовши на волю, їх поєднала, скажімо, ця злодійська доля, і вони вирішили скоїти ще кілька нападів на території різних областей України. Перед тим був у них напад в Київській області і зараз в Тернопільській. Значить, один з нападників, я вже сказав, загинув. Йому на сьогоднішній день оголошено підозру. І, значить, проти іншого нападника триває ще оперативно слідчі дії, тобто він встановлений, його відоме ім'я, як кажуть, прізвище, але ще він не затриманий. Тобто